У нас склалась критична ситуація, я вважаю, з арештами активів Януковича, з переслідуваннями цих людей. Ми трошечки відпустили це з поля зору, і на сьогоднішній день в засобах масової інформації, по суті, вже пішла піар-кампанія, яка направлена на те, щоб підготувати суспільну думку про звільнення цих активів. Уже є рішення Печерського суду про звільнення активів Курченка. Уже Печерський суд приймає рішення, щоб порушити кримінальну справу проти слідчих Арбузова. І далі по тексту. Уявіть собі, що Гаазький трибунал, який засідав по Україні, він не прийняв рішення таке, як треба нашій державі. Знаєте чому? Тому що профільне управління Генпрокуратури навіть не прийняло участь в цьому. Уявіть собі, що зараз знімаються санкції на Заході. Наше профільне управління Генпрокуратури ні одного папірчика туди не надіслало. Зараз, наприклад, знайдені 80 мільйонів доларів в Прибалтиці над зусиллями, не дивлячись на те, що люди, які зобов'язані це було розшукувати, арештовувати, вадили цьому як з усіх сил. Це ще буде окрема розмова, окрема кримінальна справа, я впевнений. І ми притягнемо, я надіюсь, спільними зусиллями цих людей до кримінальної відповідальності. Але є такий закон 3025, пане спікеру, ми давно-давним хотіли його поставити в порядок денний, проголосувати. І кожного разу він якось так випадково випадає. Я вважаю, що ми зобов'язані його розглянути на цьому тижні і почати реальну процедуру в рамках чинного законодавства арешту активів Януковича і його подільників, щоб це не трапилось так, як вони мріють, що санкції будуть зняті, вони заберуть ці гроші.